На карпатських курортах уже стартував лижний сезон. Запрацювало більшість витягів, і туристи поступово почали з'їжджатися. Зимовий сезон у нас почався вчасно, оскільки зима до нас прийшла вчасно, і почав падати сніг. На Дрогобраті повністю засніжено. Ми були на Пилипці, також повністю все засніжено. Такі курорти, як в Поляні, це Ведмежа і Катерина, вони насправді пропонують 100 днів снігу. Це штучне засніження. Підприємці мають подбати не тільки про веселий та цікавий відпочинок, а й про безпеку своїх клієнтів. Зокрема, це стосується карантинних вимог, а згідно них усі працівники відпочинкових закладів мають бути вакцинованими або ж мати на руках негативний тест на ковід, який дійсний протягом 72 годин. Насправді карантин може вплинути на їхній бізнес, тому вони готові. Вони ще весною почали вакцинацію. Вони розуміють, що згідно постанови Кабміну 1236, вони мають бути повністю вакциновані, а саме їхній персонал 100% має бути вакцинований. Ми провели дві конференції по початку зимового туризму і безпеки туристів гори. Разом із гірськолижним сезоном стартували і рейди поліції. Правоохоронці перевіряють, чи дотримуються підприємці усіх правил карантинної безпеки на підприємствах. Лікарі наголошують, що безпечними мають бути не тільки умови праці, а й умови, в яких відпочивають туристи. Власник гірськолижного курорту несе відповідальність за повне дотримання всіх норм і вимог, визначених постановою в своєму закладі. Тобто, щодо персоналу, він зобов'язаний здійснювати щоденний температурний скринінг і виявляти осіб з ознаками ГРВІ, відповідно їх не допускати. Забезпечити отримання інформації своїм клієнтам, своїм відвідувачам про дотримання дистанції, про безпеку рук, в принципі, про кашльовий етикет і інші речі. Тобто, мають бути розміщені інформаційні матеріали. Але повинні бути санітайзери, тобто будь-який відвідувач має можливість безпечно здійснити санітарну обробку рук. На грудень та початок січня готелі заброньовані вже більше як на 60%. Та вселятися в готелі чи то кататися дозволяють тільки тим туристам, які мають два щеплення від коронавірусу або негативний ПЛР-тест. До клієнтів, до відвідувачів також у нас з'являються вимоги. Це є обов'язкова вакцинація, тобто при заселенні або при відвідуванні гірськолижного курорту відвідувачі повинні надати документ, котрий підтверджує вакцинацію від COVID-19, або негативний тест, або документ, який підтверджує одужання. В іншому випадку вони не зможуть потрапити на територію гірськолижного курорту. Тож, аби відпочинок запам'ятався тільки приємними сюрпризами, медики просять подбати туристів про свою безпеку. Нагадують, що наразі область повністю забезпечена всіма дозволеними дозами вакцини проти ковіду.